Hello everyone, it's me, Ilya Gregorievna. Today we are working on page 96. Сьогодні працюємо на сторінці 96. Ребята, ви пам'ятаєте, що ми з вами зараз розглядаємо матеріал, який називається «Минулий час». Що я робив вчора, позавчора? Можливо, на вихідних. Давайте розглянемо текст, в якому розповідається якраз про такі дії. Я буду читати невеликі репліки, і ви мені будете допомагати перекладати деякі речення. Не забувай, твої речення будуть в минулому часі. Let's start. Давай розпочнемо. Well, перший малюнок. Hi, Anna. What did you do at the weekend? Let's translate. Давай перекладемо. Привіт, Анна. What did you do at the weekend? Що ти робила у вихідні? Що ж там Анна відповідає? Greg and I went to the forest and had a lot of fun. Greg's dad took photos. Look. Куди ж ходили? Greg і Анна. I went to the forest. Правильно, в ліс. Що вони там мали? Що вони там мали? We had a lot of fun. Багато веселощів. Greg's dad took photos. Хто знімав? Хто робив фотографії? Greg's dad. Окей. Наступний. Наступна серія, наступний малюнок. I swam in the river. Greg caught a big fish. Що ж вона робила в річці, Анна? Swam. Плавала. А що зробив? Greg caught a big fish. Спіймав велику рибу. Третій малюнок. Greg's dad made a fire and he cooked the fish. We ate the fish for lunch. It was delicious. Хто зробив багаття? Хто зробив костер? Made a fire. Yes, тато Грега. Well, і що ж він зробив з рибою? He cooked. Yes, приготував. We ate the fish for lunch. На сніданок вони ate the fish. Їли рибу. It was delicious. Якою вона була? Смачною. Четверте речення. Then Greg and I picked flowers. They were beautiful, but then we saw a lot of bees. Хто збирав квіти? Picked flowers. Yes, Greg і Анна. Які вони були? They were beautiful. Красиві. But then we saw a lot of bees. Що ж вони побачили? Look. Багато бджіл. Yes, okay. Look at Greg. Poor Greg. Бідняга Грег. Ось така пригода була у них в у вихідні. Well, ну,
Давай передивимося з тобою дієслова, з якими ми зустрілися в тексті. Went – ходили. Had – мали. Took – брали. Swam – плавала. Caught – спіймав. Made – створив. Ate – їли. Saw – побачили. Будь ласка, тепер ти знаєш переклад. Давай з тобою попрацюємо з текстом і з перекладом. Як сказати англійською мовою? Грег і я ходили в ліс. Скажи, прочитай. Yes, Greg and I went to the forest. Окей. Як сказати англійською? Знайди це речення. Я плавала в річці. Yes, I swam in the river. Greg піймав велику рибу. Yes, Greg caught a big fish. Наступне. Як сказати англійською мовою? Він приготував рибу. Знайди це речення, прочитай. Yes, he cooked the fish. Ми з'їли її на ланч. Yes, we ate the fish for the lunch. Вона була смачною. Yes, it was delicious. Знайди речення і прочитай його. Потім я і Грег збирали квіти. Yes. Then Greg and I picked flowers. Будь ласка, вони були гарними. Yes, they were beautiful. Але потім ми побачили. Yes, but then we saw a lot of bees. Окей, давай прочитаємо з тобою ще раз дієслова в минулому часі. Повтори після учителя. Went – ходив. Had – мав. Took – взяв. Swam – плавала. Caught – спіймав. Made – створив. Cooked – приготував. Ate – їли. Picked – збирали. Saw – побачили. Well, а зараз читай разом зі мною цей текст. Можеш читати його пошепки. Hi, Anna. What did you do at the weekend? Greg and I went to the forest. We had a lot of fun. Greg's dad took photos. Look. I swam in the river. Greg caught a big fish. Greg's dad made a fire and he cooked the fish.
We ate the fish for lunch. It was delicious. Then Greg and I picked flowers. They were beautiful. But then we saw a lot of bees. And, oh, poor Greg. Well, домашнє завдання. Будь ласка, спробуй зробити вправу 2, вказати, яке речення правдиве, true, чи фальшиве, false. Твоє завдання – зробити цю вправу усно, поміркувати і зрозуміти, правдиве речення чи фальшиве. Ось як це робиться. Перше речення. Anne took photos. Анна фотографувала. Анна фотографувала вона чи ні? Well, Greg's dad took photos. Фотографував тато Грега. Це означає, що речення номер 1 фальшиве. False. Ти можеш говорити слово no замість слова false, фальшиве, no. Або слово yes замість слова true, правдиве. Або слово yes. Так. Well, look. Anna took photos. No. False. Зроби цю вправу усно. Заглядай в текст і порівнюй інформацію з текста з реченнями, які тобі надаються у вправі 2 на сторінці 97. Свою вправу можеш зробити усно. Окей, the lesson is over. Goodbye.